Постановою визначено, що державний контроль надання допомоги здійснюється шляхом проведення перевірки фактичного місця проживання внутрішньо переміщених осіб. Підставою для цього постанова визначає наступне. Це звернення будь-яких, незалежно від форми власності, підприємств, установ, організацій, звернення органів влади державної, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, окремо фізичних осіб, навіть включаючи інформацію, яка може надходити і без вказання адресата. Другий момент підставою є рекомендація Міністерства фінансів. І третє, інформація з єдиної інформаційної бази обліку внутрішньо переміщених осіб про перереєстрацію як внутрішньо переміщена особа в межах однієї області, в межах одного регіону. Який же безпосередньо алгоритм здійснення цієї перевірки? Отримавши інформацію, головне управління опрацьовує дані, які надходять, звіряючи їх із базою реєстрації. ЄІБД, ВПО, так називається, вона єдина інформаційна база даних внутрішньо переміщених осіб. Та базою є ІСС, єдина інформаційна система соціального захисту. Чому? Тому що перевірці підлягають не всі внутрішньо переміщені особи, а тільки ті, хто отримує допомогу від держави. Розглянувши матеріал, який надійшов, ми приймаємо рішення про проведення заходів контролю, тобто про проведення перевірки. Який же алгоритм безпосередньо? Перевірка, після того, як прийнято в головному управлінні рішення щодо перевірки внутрішньо переміщених осіб, видається наказ, і сама перевірка здійснюється безпосередньо протягом 10 робочих днів після прийняття такого рішення. Але до людини одразу на перевірку ніхто не виходить. З метою запобігання, як каже, дотримання прав внутрішньо переміщених осіб, з метою дотримання їхніх прав, обов'язково особі, яка перевіряється, надсилається повідомлення про те, що буде проведена перевірка. Тобто або телефоном, або електронною поштою, якщо вона вказана при реєстрації, у людини є, або через Viber, WhatsApp, Telegram можна використовувати різні месенджери, які фіксують відправлення цього повідомлення. І не пізніше, не раніше, як через 2 дні після того, як людині направлено таке повідомлення, можна здійснювати таку перевірку, виходячи на місце за адресою, яка вказана при реєстрації як внутрішньо переміщена особа.